Вітаю усіх глядачів першого міського каналу, як завжди. У цій порі, проект Код доступу. З вами Олександр Філеєв. Вітаю вас! І сьогодні у нашій програмі друзі ми поговоримо про виставку музею блищуново. У нас у місті, де представлені наразі роботи видатного одеського митця Олександра Шкоропата. Наша гостя сьогодні Віра Іваницька, кураторка проєкту Художник Олександр Шкуропат, відродження. Віра, дякуємо, що знайшли час сьогодні прийти з нами поспілкуватися і раді бачити вас в нашій студії. Дякую, вітаю вас всіх, шановне панство. Мені дуже приємно на сьогоднішній ефір і запрошення від каналу номер 1 Одеського. Давайте розпочнемо нашу бесіду перед тим, як ми більш глибоко у творчість Олександра Шкоропата зануримося. Давайте розпочнемо з ваших особистих відчуттів. Як ви відкрили для себе творчість Олександра Шкоропата? Що в його роботах вас найбільше цікавить, можливо, надихає? Олександр Шкоропат для мене насправді велике відкриття. Так як я Виросла в творчому середовищі, я сама львів'янка, це таке центр культури mm -hmm. в Україні, можна сказати, місто, яке займається облагородженням, красотою. Я все життя якось дотикаюся до мистецтва. У мене багато друзів, художників. Мої родичі-художники, і я займаюся творчістю. Ось, познайомившись, приїхавши в Одесу в 2012 році, я відкрила для себе свого чоловіка, перш за все, так, так. Едуарда. От, а так як він людина творча, захоплююч, захоплюючись різними. Проєктами організаторські здібності в нього дуже великі. Відповідно, він мене долучив до о, такого, відкрив для мене Одесу, uh -huh. так як він відомий краєзнавець і любить подорожувати. Я Олександра Шкоропата відкрила для себе ще в 2016 році. І він для мене став таким неймовірним буквально художником, в якому вміщається цілий світ таке сприйняття космос. просто, Космос, тому що він себе знаходив у різних техніках, по-різному Рисуючи, відображаючи і реальність, і ілюзії, і старався показати свій світ і світ навколо зрозумілим для звичайного ну, пересічного люду. Що мене вразило, вразило те, що він не боявся взагалі експериментувати. І так як він родився на Одещині в Кілії і дуже рано втратив батьків, виховувався в інтернаті. Це ще більше Ну, якось захоплює і відкриває людину з багатим внутрішнім світом, така дуже розвинута душа, і вразили роботи передбачення, перш за все. У нього є такі свої прийоми. І буквально всі роботи цілими серіями виходили. Так? Він, він дуже працьовита людина, він рано пішов з життя, але за цей час встиг багато чого зробити, і оці всі його такі новітні прийоми, хоча він, я думаю, в нього були якісь. Свої, надавав він, були улюблені майстри, якими він захоплювався, так? і він десь щось брав у кожного для себе. Він не перемершений майстер акварелі. Такі великі полотна малював акварелью мокрою, що просто для Багатьох художників це неймовірно, вони знаючи техніку акварелі, як це складно, і на таких великих масштабах і об'ємах він це робив, і передаючи такі фарби, такі прозорі відтінки, і це все, ну, по словах його друзів, відбувалося миттєво. Вони навіть не розуміли, як це відбувається взагалі, як він це робить. Просто це видавалося так, от якимись помахами рук, і тут уже буквально шедевр. Ще такий в нього цікавий прийом. В нього взагалі була серія робіт місто риб. Місто риб. Місто риб, так. Да. І я недавно для себе зрозуміла, це чисто моє таке сприйняття. А от як є фотооб'єктиві Така функція рибяче око. Mm -hmm. yeah. Ось, і він через призму цього ока відображав світ, замінюючи такі метафори, використовуючи людей на риб, риб побут, риб, риби гуляють по місту, риби відпочивають. От, і для мене це. Ну, виражається в такому, з одного боку, баченні дитини, mm -hmm. а з другого боку, відкривається, знаєте, такий якийсь глибокий зміст цього всього. Я собі недавно, розглядаючи одну картину, уявила, що ми всі знаходимося як в акваріумі. А коли ще були такі круглі акваріуми, може, ви пригадуєте, так, в нашому так. дитинстві. І от люди очима риб. І з одного боку, здавалося б, що це так, ну, якось, можливо, примітивно, можливо, якось так дуже просто. А насправді там така глибина, от, особливо виходячи з нашого часу, зараз тепер, мені чомусь. Я от відчула в якийсь момент, що ми, як ті риби, знаходимося в акваріумі. і Чиясь рука або нам кидає корм, або робить якісь хвилі, якісь збудження, і в цьому теж є дуже така глибока чуттєвість. У ці, ці роботи представлені ці роботи, на виставці? роботі. Декілька робіт представлено з приватних колекцій. І був такий період у Олександра, він дуже багато малював. Знову ж таки, тому що був сиротою, і він хотів завжди, напевно, кращого для себе життя. І він настільки старався і настільки був продуктивним, і в певний момент життя. Його роботи розходилися. Він дуже рано розпочав таку творчу діяльність свою, працювати розпочав. І перші виставки в нього вже в студентському віці відбулися. І міжнародні виставки, і... Розкуповувалися його роботи дуже добре в цей час, і вони увійшли в колекції країн Європи Америки, ближнього дальнього зарубіжжя. Тому якби деякі роботи нам довело довелося віднайти. І, взагалі, цей проєкт настільки відкрив для нас багато знайомств, друзів, помічників. Таке враження, що Олександр десь там з Небес угу. вирішив проявитися і допомагає нам насправді яке спровидіння веде нас, тому що. Досить довго були якісь перешкоди. Ми вже давно задумували просто познайомити людей, відновити таку пам'ять про uh -huh. художника незаслужено забутого. Я вважаю, тому що він дійсно дуже багато зробив і дійсно вважає, що заслуговує на набагато більшого визнання. Ну добре, що у нас усіх uh -huh. з'явилася така можливість доторкнутися до його. Творчості більше дізнатися про життя самого митця. До речі, ось ваш чоловік Едуард Ратушняк, журналіст, відомий, краєзнавець, як ви говорите, дослідник творчості Олександра Шкоропата. Він якось писав, що митець відмовився від соцреалізму у живопису так? свого часу. І ось як цей відхід, на вашу думку, від соціалізму вплинув на його подальшу творчість? Думаю, що вплинув власне, на статус його соціальний, mm -hmm. на творчість, напевно, ніяк не вплинув. Тому що, думаю, що він взагалі був в душі бунтарем і набагато опереджав час. І навіть в 80-ті роки він ходив серед свого товариства в вишиванці, що в цей час це було досить шокуючим сміливо. і сміливим. Угу. Мало кого можна так по пам'яті згадати, щоб настільки сміливо себе поводив, як він. В нього були також досить такий ну, характер такий настирливий, я думаю, дуже. він вмів добиватися свого. А те, що стосується творчості, ви знаєте, навіть в, в тому сенсі, що він торкався дуже сакральних тем в мистецтві, починаючи від дослідження творчості Врубеля. І Закінчуючи розписом монастиря і іконописом, mm -hmm. і дуже цікаві ікони ми віднайшли в процесі от нашого проєкту, знову ж таки, задіяно було дуже багато людей, і ми зняли навіть два. Ну, не ми зняли, а за допомогою наших друзів вже тепер. Два документальних фільми, причому абсолютно різних, якби по сприйняттю. І один з фільмів зняв Юрій Скорик, Ютуб-блогер угу. канал «Зоотроп». Він теж провів ціле дослідження і віднайшов ікони. Це просто щось фантастичне неймовірне, і з точки зору кінопису, професіоналізму. А так, як ще й отець храму сказав, що він цю ікону якби, написав з голови, це повністю його бачення, це вартує того, щоб побачити, і навіть спеціально поїхати в місто Южне. І е, попасти Побачьте. в цей храм і побачити його на власні, якому, очі. На власні очі. І от в музеї зараз Блищунова представлений триптих е, муки ангелів, називається. Це, напевно, теж такі е, е, зарисовки своєрідні, е, намагання е, пропустити через свою душу оці, е, е, всі. Страждання, пристрасті людські, і на небесах теж зрозуміти, що і такі ж самі пристрасті проходять. Mm -hmm. І це теж потрібно побачити і відчути, так, замислитися, постояти біля кожної з цих робіт. І навіть, я думаю, не випадково. Так сталося, що ці роботи поряд з роботою спогади про Врубеля». там і бузок, там і портрет і, і полиці з книжками. І водночас, якщо подивитися з іншого ракурсу, то ці книжки перетворюються на проміння сонця, яке вибивається на бузок. І цей бузок е, трансформується, і одна, одна робота, яка не попала в, е, на виставку, а вона теж мені навіює і таке розуміння, що це якби по мотивам Брубеля написано. Хоча там не е, мушля і народження світу з мушлі. Так? а... а е, в нашому Чорному морі багато рапанів, Із рапана гілка Павлонії, так би мовити, такої квітки дерева одеського, символом, можна сказати, Одеси. І самі квіти вони стилізовані у вигляді аметистових кристалів. От настільки Ой, настільки неймовірна робота, і теж про неї можна говорити окремо і говорити. Знаєте, ось ми з вами торкнулися теми його любові до е, українського мистецтва, до популяризації так. мистецтва українського, взагалі захоплення так. Україною, так і ви знаєте, е, на мою думку, це якесь своєрідне передбачення. Тим захопленням нами, яке відчуває сьогодні майже весь світ. Ось, як ви вважаєте, що саме допомогло Олександру Шкуропату, ось передбачити ось, такий ось інтерес до української культури і історії Одеси? Я думаю, що він з дитинства дуже побачив багато. Місць mm -hmm. не пов'язаних з Україною. І видно, що він подорожував, і це приходить з часом, що найдорожча, найкрасивіша ця земля звідки ти родом, і насправді ця туга за красивими. Ніби такими простими хатками, ніби такими е, селами з одного боку вони е, е, такі спрацьовані, mm -hmm. але там є щось таке своє рідне е, близьке, ці всі садочки, ці всі тиночки, глечики. Люди, які працюють на землі, він це в... В... виніс з дитинства от, е... цю біль народу, страждання і в той же час любов до своєї землі. І в нього насправді дуже багато є таких серій вилково, це щось надзвичайне. Там і графіка, там і змішані такі техніки, темпери, акварелі. І такі старі хатки, і Вінницеві він знає, що він навіть купив собі стареньку хатку на Вінниччині і там працював, угу. малював теж такі старі хати, які вже зникли з лиця землі. От, він відчував всією душею, всім серцем. Цю красоту України, і її, її безмежну душу, яка вміщає в себе все на світі, цілий космос? Як ви вважаєте, ось роботи Олександра Шкуропата вони вплинули на молоде покоління митців? Чи є його вплив, ну, скажімо так, у сучасному мистецтві Одеси? Я думаю, що молодим митцям ще, е, як сказати, предстоїть, mm -hmm. доведеться. Від, доведеться відкрити для себе Олександра Шкоропата, тому що знову ж таки він випереджав свій час. А зараз акцент робиться більше на абстракцію, на інсталяцію. Угу. Mm -hmm. От. Але кожен в той чи інший період свого життя він повертається до цього сакрального, до своєї душі і відкриває світ мистецтва для себе по-новому. Я думаю, що молоді митці не зовсім знайомі з Олександром Шкуропатом і ми все будемо робити для mm -hmm. того, щоб Вони познайомити. про нього більше. знаєте, я. Пам'ятаю, що зі школи нас водили постійно на виставки. Можливо, це заслуга нашої там, керівника, нашого класного вчительки. Але мені це запам'яталося надовго. До сих пір я пам'ятаю всі виставки, які ми відвідували. Вони були дуже цікаві, причому різноманітні. І я бачу зараз, що це не відбувається, не, немає такого. В суспільстві, в освітніх програмах, щоб дітей приводили на виставки і привчали до прекрасного, навчали їх дивитися, аналізувати світ очима художника, відчувати при тому якісь свої емоції, описувати ці емоції. Те ж саме і зі студентами, хоча були запрошені дуже багато людей, і єдина студентка, яка прийшла, юна, така видно, що це буде художник, і, власне, який, яка заглиблювалася буквально в кожну роботу. За нею було цікаво просто поспостерігати, як вона. Вивчає кожну кожну деталь е, кожної картини. От я думаю, що е, для молоді це ще буде таким відкриттям по-новому. Mm -hmm. Відкрите це ім'я. До речі, е, хотілося би теж сказати пару слів про те, що Олександр Шкоропат він проживав у, у селищі Фонтанка. Mm -hmm. А народився в Келії і там навчався перші його вчителі з Келії. Хотілося б звернути увагу до громади Фонтанської чи Кілійської, щоб вони теж прилучилися до того, щоб такого славетного майстра, художника якось його ім'я відновити. Тому що ми ми до сих пір не, не знайшли його могили. Я думаю, що вона занедбана, закинута на фонтанці. Ми хоча б відомо, де він був похований. Він похований на фонтанці. Угу. А де саме це ще нам доведеться знайти? Я думаю, що громада, власне, фонтанська повинна нам в цьому допомогти. Було би взагалі, це моя така мрія. Щоб... Я не думаю, що в кожному селі, в кожній громаді народжується часто такий митець і художник. Було б, напевно, вершиною щастя, якщо б долучилася громада до створення музею, тому що в колекції досить багато робіт. Які достойні того, щоб їх вивчали, щоб їх бачили, щоб вони були відкриті в відкритому доступу для багатьох, і щоб діти не тільки на снарядах і уламках mm -hmm. від зброї малювали. Так, а, щоб так. вони все таки бачили прекрасне і розвивали свою душу. До речі, пані Віре, скажіть, будь ласка, чи були у Олександра Шкоропата теми, до яких, наприклад, він постійно повертався у своїх роботах? Ну, теми, напевно, загальнолюдські. Угу. Він любив малювати дерева. Угу. Малювати монастирі, церкви це, видно, його тема якось дуже зачепила. Причому є ціла серія монастирів і за таких старовинних будівель в Тбілісі, Грузії. Дерев'яне так... мистецтво, тобто такі вже церкви вони вже не існують, вони тільки залишилися на його рисунках. От. І він до цієї теми часто повертався. Видно, mm -hmm. видно що його мучило і боліло щось дуже mm -hmm. насправді, і до природи, mm -hmm. такі. Ну, пейзажі, українські рідні. Українські пейзажі, центром уваги в музеї Блищанова, де проходить зараз виставка, є робота із серії Моя Україна називається Глечики. Вона. Не залишила байдужим нікого, хто відвідав виставку. Вона дуже така глибока, гнітюча, і, в принципі, можна сказати, з одного боку, депресивна, а з другого вона дійсно передбачлива. З нами на виставці був воїн, який отримав декілька контузій, і він повернувся. На лікування зараз в Одесу, і він ем, стояв перед цією роботою і ем, сказав, що він це бачив на власні очі. Що це не просто от така от робота, а намальована вона десь 96-й рік. Тобто таке передбачення своєрідне. Угу. І теж ем, побачите. Очима художника це передбачення дуже на часі, можливо, і молодим, і тим людям, які багато вже пережили чого в своєму, на своєму віці. До речі, ось цікава ваша думка з приводу того, як сприйняття робіт Олександра Шкуропата змінилося після здобуття Україною незалежності. І чи змінилося воно, як вважаєте? Ну, я думаю, що тут важливо, напевно, вести діалог з людьми, які знали його тоді і сприймають тепер. Дуже гарно це показано у документальному фільмі, який зняла Діана. Від кадей цей канал, mm -hmm. зараз Константинова, от згадала Діана Константинова. Ми під час наших досліджень власне намагалися знайти контакти з людьми, з рідними, з близькими, з знайомими, з друзями, і от нам дали інтерв'ю троє колег і друзів, які Жили і вчилися в цей ж самий час, як коли вчився Шкоропат на вчилище Грекова. Угу. от І е, от. Важко передати все, що я відчуваю, і ваше запитання, тому що я не так з багатьма людьми спілкувалася, і не так багато людей відвідало виставку. Угу. Хоча виставка зараз вже підходить до завершення, буквально це останній тиждень. От я раджу все-таки людям, які дотичні до мистецтва, і простим людям сходити на виставку. Чим вона цікава, тим, що ви попадаєте. В оточення робіт, і вам здається, що це не один художник малював, що кожна робота це окремий художник. Тобто вони настільки всі різнопланові, різні за змістом, за виконанням, за колоритом, що просто неможливо зрозуміти, як це вміщалося в одній людині. Переважно, коли художник малює щось, так ви. Він впізнається. Ви заходите, ви бачите відразу стиль даного художника. Ви розумієте, що о, це робота даного, даного художника. А тут ні, тут неможливо взагалі на чомусь зупинитися, зосередитися і зрозуміти, що це стиль такий, такий, такий. Тобто він настільки був в пошуку і постійно. Це, це неймовірно з одного боку стільки всього вмістити в таке коротке життя. Він настільки різноплановий і різносторонній. І от друзі його, з якими ми познайомилися, Олег Наваєв, скульптор, Бублій, він, власне, якийсь час проживав з Олександром. В гуртожитку, він каже, що навіть коли вони там відпочивали, то Олександр ніколи не відпочивав, будучи і в компанії, і жартуючи, і зовсім якби теми не, не до роботи, а він постійно стояв з пензлем. З любими будь-якими листками, які були під рукою, він постійно малював. постійно. Вони його таким згадують, і оце теж дивує. Як Скажіть, ось, ну, ми зрозуміли, що а, як сам митець, так і його творчість, вони Неординарні, вони яскраві, вони неймовірні. А ось для вас особисто що б ви хотіли, аби сучасні глядачі винесли для себе з робіт Олександра Шкуропата. Які його послання актуальні сьогодні, на вашу думку? Його послання актуальні, на мою думку, це. Глибоке занурення в самого себе. <гум> Тоб, пізнання то, себе. пізнання себе, свого внутрішнього світу, не дивлячись на обставини, не дивлячись на те, що відбувається навкруги, кожен з нас, все-таки наша найважливіше, напевно, завдання. Чи місія, uh -huh. навіть можна так сказати, це відкрити для себе самого себе, От. Е, красоту своєї душі. Е, і не тільки красоту. Не, не випадково от, е, ці муки ангелів, вони для мене теж ну, я просто розглядаю ці роботи, безконечно можна дивитися там. Е, Такі непомітні якісь штрихи, якісь рисочки, якісь... і ви наближаєтеся, ви бачите там образи, образи, образи. Це все в об'ємі, в такому якомусь 5D-форматі, як, як би зараз сказали. Тобто, в залежності від того, як і, і, і розумієш, що шкуропат підходив до теми ангелів, що з ангелами все не. Теж не так просто, вони теж в муках, вони одночасно і демони, і ангели, вони можуть як страждати, і їм також пристрасті людські, властиві, так і творити щось прекрасне, так і надихати. Тобто, це якась неймовірна робота для мене. я... Просто нею це, напевно, моя найулюбленіша робота, якою я захоплююсь, і я теж займаюся трошки творчістю і навіть темою ангелів, і тому вона, напевно, для мене дуже близька. Я ну, з, е, працюю з кольором, з е, терапією, власне, <гум> е, з фізикою. А, так, такі терапевтичні практики, але я розумію, що все, що відбувається на фізиці, це, е, воно сягає у тих глибин душі, що все, що е, весь діалог, який ведеться з нашою душою, щоб ми її почули, що нам, власне, хочеться, що нам потрібно, нам душа посилає сигнали в, в тіло. І якщо ми будемо тільки цілом займатися фізично якось його там лікувати чи відновлювати, а не звертати увагу на те, чого прагне і просить наша душа, то з тілом будуть проблеми. Ну, я так би сказала, угу. скажіть, а чи плануються якісь нові дослідження або публікації про творчість Олександра Шкуропата? Можливо. Власні якісь нові проекти вашого чоловіка, Едуарда Ратушника. Так, плануються, і вже деякі втілилися проекти. Допустимо, на виставці можна придбати в музеї буклет. Тут короткий, такий, ну, досить цікавий uh -huh. зміст. І, от роботи, допустимо, теж от. Одна, один з ликів, ангелів з триптихом готується до друку каталог, mm -hmm. виставки. Дуже така копітка робота, вона теж потребує часу, зусиль, дуже багато матеріалів піднімається, архівних матеріалів, історичних довідок, написані статті. Які вийшли в вечірній Одесі. Це, власне, мій чоловік Едуард Ратушняк uh -huh. написав статтю Олександр Шкоропат, відродження. Ну, знову ж таки, як він її назвав, так як її проект називається. В газеті Чорноморські новини вийшла дуже велика стаття. Uh -huh. Ціла сторінка приорочена, чому риби літають? Про Олександра Шкоропата її написав Ярослав Різников теж достойна стаття. Угу. От. Ну і плануємо також власне відновити могилу Олександра Шкоропата, це, це одна з першочергових, напевно, таких завдань, тому що для мене це дуже так дивно, що в, що так занедбали пам'ять про людину, яка дуже багато зробила для, для України, тому що він представляв Україну і в Швейцарії, і в Німеччині, і в Японії. За його життя були міжнародні виставки, де представлені були його роботи. І я думаю, що це дос достойно, і він в цей час був лицем України. Дякую вам дуже. Дякую за сьогоднішню зустріч, за таку цікаву розповідь про життя і творчість Олександра Шкуропата. Додамо, що ще тиждень можна побачити його роботи у музеї Блищунова. Друзі, ну у нас сьогодні в студії в гостях була Віра Іваницька, кураторка проекту художник Олександр Шкуропат. Відродження, яка. Ще триває у музеї Блищунова. Дякуємо вам і дякуємо за вашу внесок у популяризацію творчості Олександра Шкуропата. Ну і сподіваємося, що ця виставка у музеї приверне увагу до цього видатного митця і його робіт якомога більше людей. Дякую вам. Я теж хочу подякувати всім причетним до організації цього проекту, а особливо музею, муніципальному приватних колекцій Блищанова і е, кураторам виставки, і е, опікуному музею Віталію Томчику. Угу. І ще навіть хочу наголосити, що потрібно не боятися не проходити повз музей, там все закрито, зачинено ну, відповідно з теперішніми умовами. Але на дощці оголошень біля музею є телефон, за яким потрібно зателефонувати і попроситися відчиняти двері. І можна таким чином попасти на виставку. Можливо, багатьох людей ну якось це або відлякує, відлякує так. так ворота закриті, двері закриті, і все нічого не працює. Насправді всі працюють, провели дуже велику роботу, допомагали в оформленні, в розвішуванні робіт, це дуже важливо, щоб кожна робота заграла, можна сказати, всіма барвами, щоб її можна було. Побачити, відчути дуже важливо правильно розмістити роботи. От. Велика подяка всім і знімальним і групі, і друзям Олександра Шкоропата, які просто надзвичайні інтерв'ю дали і допомогли багато в чому. От, і дякую вашій студії так. за запрошення і дякую, за можливість що прийшли до нас сьогодні. Так. так, це був проект Код доступу. Друзі. Говорили ми сьогодні про виставку на у музеї Блищунова. Художник Олександр Шкропат, відродження, саме таку назву має цей проект. А на цьому ми будемо прощатися з вами. З вами був Олександр Філеєв. Бережіть себе і тих, хто вас оточує. Побачимось.